Ольга Сластьон переважно користується тролейбусами. Іноді доводиться їздити маршрутками. Я за онуком їжу, забираю, тролейбус туди не їде. Їду маршруткою. Альбіна Павлюковець навчається і працює. Зізнається, для неї подорожчання вартості проїзду у тролейбусах буде відчутне. Взагалі я була в шоці, що проїзд подорожав, ну, 5 гривень, ну, якби мало, але не дуже, а 6 гривень – це дуже дорого. Рішення підвищити вартість проїзду підтримав 21 член виконкому. За словами виконувача обов'язків заступника міського голови В'ячеслава Білковського, перед тим, як винести на розгляд, провели всі необхідні процедури. Відповідно до законодавства ми повинні були провести громадські слухання, і в результаті обговорення на громадських слуханнях була винесена резолюція і підтримана громадськими слуханнями, щоб встановити тариф для автобусів, міських пасажирських автобусів у розмірі 8 гривень для всіх. У зв'язку з тим, що автобуси малої місткості у нас працюють на паливі газ метан, і він там буквально за дуже короткий термін, там півтори-два місяці, здорожчав майже на 143%. І це і перевезення, пасажирські перевезення за тарифом 6 гривень просто стали нерентабельними. За словами директора комунального підприємства «Херсонелектротранс» Ігоря Житченка, підняття тарифу до 6 гривень у тролейбусах викликане підвищенням цін на електроенергію та збільшенням мінімальної зарплати. Якщо брати в відсотковому відношенні, то близько 28% в тарифі складає вартість електроенергії, і більше 42-43% приблизно складає розмір заробітної плати. Всі інші цифри, вони у нас мінімізовані 6 гривень, якщо брати по середньому по Україні, це десь 30-32% від реальної вартості цієї послуги. Член виконкому Сергій Ващенко говорить, що збільшення вартості проїзду в громадському транспорті є обґрунтованим. За останні рік, два, три ми всі бачимо, що суттєво дорожають все. Енергоносії, ну все дорожає, і зарплати, і налоги. Тому я впевнений, що як мінімум треба піднімати. Але тариф має бути обґрунтований. Я думаю, що тариф обґрунтований, бо над цим працювали спеціалісти. На думку голови громадської організації «Транспорт Херсонщини» Володимира Молчанова, рішення про підняття тарифу на проїзд у громадському транспорті, яке розглядалося на громадських слуханнях, було прийнято не прозоро, але без порушень процедури. Про це він сказав нам телефоном. На цих слуханнях не були поставлені взагалі пропозиції громадської ради, які були перед тим прийняті. І таким чином влада вдало для себе уникла певних зобов'язань, які традиційно громадськість висуває при підвищенні цін. Тобто подальше продовження роботи з втілення трекерів, того, щоб примусити нарешті автобусних і тролейбусних перевізників дотримуватися розкладу, який формально вже є, але насправді його ніхто не дотримується. За словами В'ячеслава Білковського, підняття тарифів на проїзд дозволить зберегти громадський транспорт у місті. Наталія Тимофієва, В'ячеслав Ходос. Новини на Суспільному. Херсон.